Вулиця Селянський узвіз у центрі уваги журналістів і громадськості, мабуть, уже 3 місяці. Тут іде ремонт шляхів виводу дощової води, і він ще триває. Міські чиновники запевняють, дощ 1 жовтня оновлена система витримала. Наразі комунальники прокладають новий відрізок комунікацій завдовжки 120 метрів. Старі дощоприймачі катастрофічно засмічені, тому чиновники ухвалили рішення прокласти нову трубу діаметром 1 метр. На оновлення системи на Селянському узвозі з міського бюджету виділили 17 мільйонів гривень. Закінчити роботи чиновники обіцяють до початку листопада. А 9 канал, як і завжди, слідкуватиме за дотриманням публічних обіцянок. Тож про Селянський узвіз ви ще в наших новинах почуєте. Частина труби вже прокладена, залишилося ще метрів десь 50, потім заривається. Згори вкладатимуться плити. Таким чином підрядник дасть гарантію на покриття, бо у разі якихось там просадок, які могли б бути через асфальтування, гарантії б не було. В пластикових трубах повністю виключена можливість забиття її ґрунтом, тому що просто ні за що прилипати. Така необхідність виникла, тому що труба, яка була уложена еще в Советском Союзе, была забита полностью, ее не смогли прочистить даже гидропромывкой наши гидроспоруды.